шаришь. Когда шаришь про спорт. Ваші думки сьогодні стосовно поєдинку? Ну, знаєте, по гарячим слідам завжди можна наговорити лишнього, потім передивишся гру. Трошки будуть інші висновки, як завжди. От, по гарячому, що, трошки не війшли в гру, якщо не сказати, що не війшли взагалі. У нас зараз кубок, граємо з такою позицією, що ми новічків просматруємо, так, дивимося, притираємося. Питаємося якусь гру наладити. Суперник сьогодні був трошки, ну, замітно вище класом, да, все-таки в суперлізі грають. От. На їхньому фоні себе трошки попробували, пацички. Ну, в принципі, непогано. Особливо другий тайм мені сподобався, ну, порівняно з першим. Понятно, що багато
багато ще над чим працювати, але ну, більш-менш нормально. Тобто в цілому проти от команди Суперліги задоволені грою плюс-мінус? Ні. Я грою незадоволений взагалі. У нас, на жаль, дуже-дуже багато хлопців сьогодні загубилося. Хтось новенький, хтось просто не потіг. По факту в нас не було. Бачите, ну, якщо ви знаєте нашу команду, у нас сьогодні не було взагалі тих, хто награють взагалі. Ми зараз наіграємо нових хлопців, дивимося їх. І тому отак от. Я думаю, якби в нас був наш склад, тобто основний, гра була б трошки кращою. Можливо, результат був би такий самий, але сам малюнок гри. Сьогодні, скажімо чесно, рахунок, можливо, не по малюнку. Ми повинні були більше пропускати. Ільхамчик, да, потащив. Ну, от, забили там, видавили, з півтора момента один забили, а не пропустили, особливо в першому таймі багато. Могли б пропустити набагато більше. Ну, тому так. Що ж, ну я вас розумів. Я думаю, в будь-якому випадку кубок стане справжньою перевіркою ваших молодих хлопців. І, можливо, не знаю, другу команду Білікса ще побачимо. Перевіркою точно стане. Вітаю з перемогою. Ваші думки, враження стосовно цього поєдинку? Ну, ми до цього два тижні в нас не було ігр, тому це відчутно трішки по грі. Але по характеру, я думаю, що ви відчули, що грає команда АІМ. Тому ми боролися за кожен м'яч. Ну, я думаю, справедливий був би рахунок десь 8. Тому, ну, дякую за супротивнику, за те, що, в принципі, грали досить коректно, акуратно. Ну, нам потрібно ще працювати і працювати, ми бачимо свої недоліки. Тому дещо не відразу ввійшли в гру. Воротар в них, я вважаю, зіграв непогано, міг би більше пропустити, зіграв добре. Тобто думаєте, що не забили 8, бо... Ну так, у нас була перерва 2 тижні без ігр, тому так. Ну, плани на кубок і хто основний суперник ваш? Як ваш? Так. Це наші улюблені супротивники, тому ми на них орієнтуємося і будемо з ними грати. Що ж, я вас зрозумів. Тоді я вас вітаю з перемогою. Бажаю удачі. Я вітаю ще організаторів з новим полем. Це дуже серйозний крок. Вважаю такого самого темпового розвитку, успіху. З вами добре. Вперед до перемоги. Дякую велике. Шаришь. Когда шаришь про спорт.